Ще з лютого 2022 року мукачівці, на жаль, повинні спостерігати за тим, як час від часу у міській раді блокують роботу депутатів. Ми, як депутати, не могли взагалі потрапити в будівлю Мукачівської міської ради. Особисто нам перешкоджав народний депутат. І в нас навіть у депутатів міської ради не було карток електронних, за якими ми могли б зайти в будівлю міської ради. Мені здається, що за стільки років управління містом у міського голови вже склалося враження, що це його приватна бізнес-структура або якась організація, а не міська рада. Тому що навіть по відношенню до нас, як до депутатів, може ми там опозиційні, не опозиційні, тут можна дискутувати, де опозиція, але ми відчуваємо відношення навіть з боку працівників виконавчого комітету, да, як все робиться для того, щоб ми не могли належно виконувати свої повноваження. Особливо напруженою стала ситуація між головою та депутатами після прийняття золотого тарифу. Ніяких діалогів немає. На сесії виносяться питання без обговорення, без проходження комісій. Такі питання можна виносити, але тільки термінові, які необхідні, да, там, для ліквідації якихось наслідків чи якихось дій. Міський голова поки що не хоче чути більшість міської ради. Яскравим прикладом того, що думкою депутатів голова особливо не цікавиться, є остання сесія міської ради. Міський голова вніс багато питань, які не були взагалі ніде оприлюднені, нікому не надіслані, не депутатам, ми не знали, що буде розглядатися. Після цього він використав то, що ми не хотіли за ці питання голосувати, як підставу для того, щоб звинуватити в нас, що ми не хочемо підтримувати військових, чи ми не хочемо якусь там вулицю ремонтувати. Але як депутати можуть голосувати за рішення, якщо навіть не бачили документа про проєкт чи пропозицію і не знають достеменно, про що йтиме мова? Я вважаю, що це було зроблено умисно. Тобто, або в тій програмі було щось, що, можливо, нам не потрібно було бачити, так? Або, можливо, спеціально, щоб ми за це питання не підтримали і в подальшому використати це для того, щоб нас потім звинуватити в якихось крамольних речах. Депутати кажуть, мають підозру, що ними та жителями громади просто намагаються маніпулювати. А все інше, на мою думку, це є політична гра, яку нас хочуть затягнути, але ми не приймаємо участі в політичних іграх. На сторінці Мукачівської міської ради за вказівкою мера опублікували дивний пост про зрив роботи бюджетної сесії. Але хочеться наголосити на тому, як цю сесію вирішили провести у Мукачівській міській раді. Минулого п'ятниці мала бути комісія, назначили зверху, тобто ви маєте бути не цікаві, чи підходить, чи не підходить, матеріали так само не подали. Тобто ми мали прийти і проголосувати. Я думаю, ніхто не хоче, наша громада не хотіла би, щоб депутати були просто приходили, голосували і не аналізували, не вивчали і так далі. Але вже в понеділок була комісія, ми дуже багато важливих питань підняли, вивчили. Якщо ви бачили трансляцію, то ви зможете вивчити, що там пройшла дуже плідна комісія і багато важливих для міста питань вирішено. Йдуть члени бюджетної комісії на бюджетну комісію і їм прямо на бюджетній комісії надають на погодження напрямки фінансування. Вони ж не експерти, не економісти. Їм треба 2-3 дні для того, щоб ознайомитися з цим, проконсультуватися, можливо, з кимось. А коли прийдуть і вони навіть кажуть, що їм навіть в руки не роздають проекти рішень, їм просто їх зачитують. Розумієте, це взагалі як, в якій раді таке є. І зараз Transparency International випустило статтю про те, що Мукачево входить в трійку найпрозоріших міст. Для мене особисто це дивно, як мінімум, як для депутата. Не тому, що я не вболіваю за наше місто, я дуже вболіваю за наше місто. Але я вважаю, що про прозорість тут говорити дуже складно. Тому що якщо навіть депутати не знають, які проекти рішень виносяться, що тоді говорити про громаду? Мер міста намагається звинуватити депутатів від окремих фракцій у тому, що вони блокують роботу сесії і не вирішують важливі питання для громади. Я хочу запевнити, що ні в якому разі ми нічого не блокуємо. Всі питання, які були винесені в порядку денному з голосу на сесії, це при тому, що ми не були ознайомлені з цими всіма питаннями, більшу частину ми з них, майже можна сказати, не більшу, а всі, ми підтримали. Це що стосується військових, що стосується соціальної сфери, ці всі питання ми підтримуємо. Що стосується капітальних вкладень, це питання, це наші гроші, це гроші платників податків. І ми намірені розбиратися в цих питаннях
і слідкувати за кожною копійкою, яка витрачається з міського бюджету. Позиція 18 депутатів залишається незмінною. Підвищення тарифів на воду повинно бути скасованим, а склад виконкому – оновленим. І незважаючи на маніпуляції, хибні звинувачення, вони і надалі продовжуватимуть працювати та захищати інтереси громади. І сподіваються, голова так само буде працювати виключно на благо жителів міста.